аспірин Польщі, і так само дуже багатьом чесним і свідомим совісним людям в світі за ту підтримку, яку ви надали мені. І ми з вами побачили, як складно вирвати одну людину із лап узурпатора. І, на жаль, таких людей збільшується з кожним днем. Віддавши мене, Росія взяла ще 14 людей. Віддавши мене і ще двох Солошенка і Афанасія, вони так само заарештували ще 14 кримських татар. В Львові я був причетом українців. Були так захвистені тим, що діяло почас початку. Боїмося назвати речі своїми іменами, то відповідно ми маємо меншу підтримку. Але я не можу бути невдячною і сказати, що Україну зовсім полишили і їй не допомагають. Наскільки є ефективною ця допомога, вона повинна бути в спільній взаємодії, в спільному розумінні, тоді вона буде ефективною. Я не можу сказати, що нам не допомагають, чи допомагають нам достатньо. Я вважаю, що якщо ти хочеш щось отримати, то попроси так, щоб тебе почули. І зроби щось, щоб тобі повірили і дали цю допомогу. Тому у мене так немає конкретної відповіді на ваше запитання, але хочу запитати вас, ви вже готові йти воювати за Україну для того, щоб нас підтримали НАТО і інші миротворчі батальйони? Тому що кожен конфлікт, який ви назвали, він теж мав свою історію, і так само Україна в нього входила теж не відразу. Речей. Але я розумію, що зараз в мене є така сила слова, що я можу... Книжці. Коротко. Ними з поводу військово-політичної... Використання їх справ на потреби військово-політичної... ...підтримувати партії. Ні. Я маю свою думку. Але в тому... Краще вивчили це питання, то знали, що до сих пір триває дискусія.